Хотів сказати стосовно цього громадянина Пілігріма та моєї заяви про те, що у нього в кабінеті висить світлина Авакова. Так він після цього озвучить, що я нібито дзвонив йому і вибачався за цю заяву. Так я хочу сказати, пан Пілігрім, не розповсюджуйте якусь маячню про те, що я вам дзвонив і вибачався. Не дзвонив, не вибачався, не збираюсь з вами взагалі спілкуватись на тему якихось вибачень, тому що нічого я немає за що я перед вами вибачатись. Це ви маєте вибачитись перед всіми чернівчанами за те, що у нас працюють гральні заклади, за те, що ви кришуєте з паном Гусаром, з Тарасом, за те, що кожна така точка, а їх близько 18, я ці адреси виставлю у себе на Фейсбуці. Вони оформлені всі як комп'ютерні клуби якісь. Насправді це гральний бізнес. Отримуйте по 15 тисяч гривень з кожної такої точки. І крім того, що всі валютники вам платять, тобто така поліція на Буковині не потрібна.